Я просто жінка. Просто жінка я. 5 букусловий, ну куди простіше. Я Люба, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, який протягує долоні. Я палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю. Зуби зціплю, на війну пускаю. Біля вікна зажурена стою. Я просто жінка. І немає краю такій от простоті. З ребра чи ні, я Єва. Я спокусниця Адама. Я та, якій присвячують пісні. Я та, якій говорять просто «мамо». Я просто жінка. Грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка. Просто жінка. Та, якій потрібне щастя, а не слава.